Республіки Львів, найбільший майданчик заходу України. Ми працюємо у прямому ефірі і говоримо про те, що відбулося вчора. Зміна уряду, новий уряд пана Дениса Шмигаля тепер маємо в Україні. І Оксана Юринець сказала про те, що не було звіту попереднього кабінету міністрів і, зокрема, прем'єр-міністра, але були його обіцянки. І про те, що він казав, коли був за трибуною парламенту, коли його обирали, коли за нього голосувала ця Верховна Рада. Давайте послухаємо, тому що ці обіцянки, вони багато чого нам скажуть далі. В новому уряді красти не будуть. У нас є... Перед цим новим урядом цього недостатньо. Перед цим новим урядом стоїть найважливіше завдання – економічне зростання. Тому що всі ці проблеми, які я перелічив, вирішуються економічним зростанням. Нам потрібно зростати. Зростати не по 2-3%, а мінімум по 5-7. Мінімум. Це дозволить нам потроху наближатися до того рівня, який зараз прийнятний, нормальний в світі. Що потрібно для економічного зростання? Ми всі ці рецепти насправді знаємо. Для економічного зростання, ну, до речі, це має дати нам 1 000 000 робочих місць. В цьому році так само важливо почистити податкову від корупції, навести порядок з податковим адмініструванням. Бізнес-платник податків має відчувати себе комфортно у відносинах з державою. Ще одною бідою в Україні є контрабанда, ви це знаєте. Вона вбиває конкуренцію, вона не дає нормальному бізнесу розвиватися. Це також потрібно припинити. Як це зробити, ми дуже добре знаємо. Я розраховую на те, що до кінця року ми забудемо про контрабанду як про системне явище. Ну, ось так, насправді, наші гості в студії посміхаються, тому що, ну, це все гарно звучить. Забудемо про контрабанду до кінця року. Ми вже маємо 2 місяці наступного року, і на трибуну виходить президент України Володимир Зеленський. Він говорить про ті завдання, які він ставить перед новим урядом, і він знову ж таки каже про боротьбу з корупцією. Руслан Кошелинський. Товариство, як це відбувається, або як відбувалася промова президента? На моїй пам'яті це було вперше. Такого не було. Поставили суфлер, на якому... Та ні, завжди буває. Всі ні, президенти читали. Ніхто з попередніх президентів не ставив суфлера і не читав суфлера. Це можу я вам сказати. Не читали. Ні один президент не ставив перед собою суфлера. І цей емоційний виступ з красивими словами гарно написали... Людина його навіть не вивчила. Це стояв суфлер, і він його читав. Оце, щоб ми собі орієнтувалися. Я можу це, ну, бачити, бачачи інших президентів, сидячи поруч у президії парламенту. Не дозволяли ніколи цього. Отже, парламентська президентська республіка – це окрема частина. Парламент, тобто Верховна Рада – це окрема частина держави, тобто державотворення, а президентська вертикаль – окрема. Тут поставили суфлер, і людина прийшла, прочитала свою сценку, все. Оце є на превеликий жаль. Щодо показників, я думаю, що останні показники по митниці, по зборах, це в межах 10%, трошки більше по ПДВ з товарів, а все решта в межах 10% плюс. Все, що вони наробили нема в тому плані. Жодного немає. Андрій Антонищак, дивіться, ми ж цей синхрон чому взагалі показуємо і до цього назад повертаємося? Тому що ми в першу чергу хочемо, що і наші глядачі, і в студії, які тут є, і ті, які нас дивляться по телевізору, ну, щоб вони звертали на це увагу. Тому що в нас потім звинувачують і, зокрема, нас, виборців, в короткій політичній пам'яті, в тому, що ми забуваємо те, що нам обіцяють. А в нас дуже мало часу проходить, а ми, ну, забуваємо, так є. Дивіться, давайте я би хотів торкнутися от цього спічу. Я навіть не знаю, чи це можна назвати спічем вже колишнього прем'єра. Жодної економічної платформи, жодних шляхів розвитку, про податки, про наповнення бюджету, про розвиток соціальної сфери, економічної, які пріоритети, жодного не було. Ми не будемо красти. Та, ви не крали. Ви продавали. Ви продавали за безцінь державні підприємства. Це перше. У нас не буде корупції. У нас не буде кумовства. Кого призначали? У нас не буде контрабанда. Ви знаєте, я вам хочу сказати, як людина, яка в Комітеті податкової та митної політики очолювала митний напрямок, людина, яка саме більше долучилася до того, що податкова і митниця на сьогоднішній день є незалежними
і роз'єднаними. Шкода тільки, що керують два бовдури. А тепер, що стосується пана Нефьодова, чи господина Нефьодова, чи сеньора, я не знаю, як його назвати. В квітні місяці, тобто у березні минулого року, був призначений конкурс. Через два дні ми з паном Макаренком уже знали, хто буде переможець, кого визнають переможцем. Я подав до суду на пана Нефьодова. Два місяці я блокував цей конкурс. Плюси мене розпинали. Називали мене корупціонером, смотрящим за митницею. Де зараз ті плюси? Де зараз ті львівські активісти? Чому всі язик засунули в одне причинне місце? Чому не кричать? Всі заступались за Нефьодова. Нове обличчя. Я плюнув через два місяці, оголосили Нефьодова переможцем. І з червня місяця почалася деградація митниці. Звільняли масово фахових митників, людей системних. Ставили кого тільки не призначали на митниці. Працівників юстиції, прокуратури, Служби безпеки України. Тільки не митників. Аудит митниці не проведений. І тепер в цифрах. Мінус 5 мільярдів, мінус 7 мільярдів, мінус 10 мільярдів. Край настав тоді, коли був грудень місяць. А в січні місяці вони вже не мали звідки тягнути. Прироста, Руслане, за цей весь час жодного не було. Були одні мінуси. В січні місяці було мінус 30% до планових надходжень, а уряд взагалі, бюджет – це вперше, я не пам'ятаю, за скільки десятків років не був бюджет розвитку виконаний, мінус 25% було. Навіть план не був виконаний. А саме більше тут зробила митниця. І митниця довершила свій розгром у лютому місяці уже мінус 11 мільярдів гривень. І тепер, що стосується фаховості, ви знаєте, вони хоч би вивчили терміни. Ми будемо боротися з контрабандою. Якою в чортову мать ви будете боротися з контрабандою? Контрабанда – це є старожитності, зброя, наркотичні речовини, які ввезені в Україну поза митним декларуванням. Оце є контрабанда. А це, що вони називають контрабандою, якщо фахово говорити, це товари широкого вжитку, які не зазначені до декларування. Так що вони зробили? Замість того, щоб дійсно боротися, і я ці дані передав в журнал «Більд», після цього всі почали кричати, якщо ми фахово керуємо митницею, мало бути в рік надходження до 5 мільярдів доларів. І це визнали всі фахівці, вдумайтеся. А ми маємо мінуси на сьогоднішній день із-за тих йолупів, яких обрали буцімто на конкурсах. Тільки із-за того, якщо у нас, ще раз говорю, зараз не питання, зараз вчергове повторює президент і уряд ті самі помилки. Не обирають фахівців, а обирають, хто ближчий, і обирають, хто з яким значком. Якщо би обирали фахівців, таких проваль і провалів ви не будете. Аж на сьогоднішній, ще одну хвилинку, ви знаєте, що докерувалися до такої степені, що у нас єдиний казначейський рахунок, це вперше, при самих гірших часах в 2019 році там було 35 мільярдів гривень. Тобто це, де можна короткотерміново держава в держави позичити кошти. Зараз у нас дефіцит бюджету за лютий місяць 14 мільярдів, а на єдиному казначейському рахунку 8,8 мільярдів. А по-простому пенсії, зарплати вчителям, лікарям, військовослужбовцям будуть затримані до тих пір, поки не дадуть грошей. А грошей нам зараз позичати ніхто не хоче. Оксарен, от їх висновок. І бачу Андріан Лутник, але маємо скайп. Коротка репліка. Ви тут правильно зауважили, медична реформа, 1 квітня – це якраз та вторинка, яка мала отримати другий етап реформи і збільшення заробітної плати лікарям. А ми маємо ситуацію, що не знаємо, яка стратегія буде далі взагалі міністерства, що воно буде робити. Це буде перший виклик, коли люди будуть звертатися до вузьких спеціалістів. І якщо вони, наприклад, не стоять на обліку в свого лікаря дільничного, треба буде платити за послугу, бо в інший спосіб цей лікар не зможе отримати заробітної плати. І ми маємо велику біду, тому що з 1 квітня це буде дуже сильно відчутно. Як для тих людей, хто буде потребувати допомоги, так і для тих, хто буде здійснювати цю роботу. А тут, коли ми говоримо за мінусом бюджету, проводити реформи, коли її часу мало і грошей немає, ну то взагалі велика біда. І отут виклик буде перший, на який має давати відповідь вже новий уряд.
Про перспективи нового уряду давайте зараз поспілкуємося з політологом Олександром Антонюком, який вчора був у Києві у Верховній Раді, перебував зсередини, бачив весь цей процес. Пане Олександре, отже, є новий прем'єр-міністр. Ви що, які прогнози? Це черговий уряд, який на кілька місяців, в нас вже такі думки в студії лунали, чи цей уряд зможе вивести Україну з кризи, в яку ми зараз, в якій ми зараз опинились? Доброго вечора. Доброго вечора, товариство. Ну, я і зараз в Києві, знову знаходжусь в Верховній Раді, до речі. Дивіться, я хотів спочатку ще відреагувати на репліку Руслана Кошулинського стосовно телесуфлера. Пане Руслане, президент Петро Олексійович теж читав з телесуфлеру. Просто попередні президенти не мали телесуфлерів, тому починаючи, наскільки я пригадую, Кучма, Ющенко, Янукович читали з листочків. Але проповідь вони читали. Це така. Тепер повертаюся до вашого запитання. Обраний достатньо якісний прем'єр-міністр України. Ми всі знаємо Дениса Анатолійовича. Ну, мені здається, він достатньо компетентний. І очевидно, я скажу наступну річ. Якщо йому дадуть можливість проявити всі свої, ну, знання, ну, то очевидно, це буде не найгірший прем'єр-міністр. Хотілося б в це вірити. Але те, що я бачу от зараз, оце ті кадрові ротації, як вони відбуваються, знаєте, і спілкуючись з попередніми членами команди, в мене трошки, знаєте, такі, ну, не знаю, чи це тривога, чи не тривога. Ризики те, що уряд Дениса Шмигаля може бути теж тимчасовий, надзвичайно є великим. Ну, все ж таки буде залежати від тої кон'юнктури. Тобто, можемо говорити, що будь-які фахівці все ж таки знаходяться від певної політичної кон'юнктури. Якщо вона різко зміниться, то, очевидно, вони мусять бути готові, що вони можуть піти достатньо швидку відставку. Разом з тим, в мене теж ще вчора такий дещо, який був такий осад стосовно, коли я дивився за процесом обговорення і голосування, і мене дещо неприємно вразило дві фракції. Європейська солідарність і партія «Голос». Поясню в чому. З одної сторони всі декларують принцип НАТО, ЄС тощо. І тут, я розумію, політична конкуренція, опозиція, все гарно було до певного моменту. Знаєте, от коли опозиція проявляє певні таку вяловість, недолугість, чому? Тому що можна було вчора, ті дві фракції могли спокійно підтримати своїми голосами саме прем'єр-міністра. Сам кабінет міністрів, вони могли не голосувати, не підтримувати, і в них були для цього вмотивовані позиції. Так? Але після того, як Денис Шмигаль чітко задекларував, що курс буде збережений на Європейський Союз, на євроінтеграцію, до НАТО, тощо, мені здається, він як політична особа, особливо вихідець з нашого регіону, зі Львова, мав би отримати цю квоту підтримки, і це би дало б моральне право Європейській солідарності і «Голосу», а потім в випадку чогось критикувати саме дії прем'єр-міністра. І що я побачив? Я побачив демарш, дитячий, по суті, партії «Голос», і таку, знаєте, по суті, ну, очевидно, не, ну, двояку позицію Європейської солідарності. І врятувало від маргінесу саме виступ Софії Федини, яка змусила зал стати. Так, це був правильний, хороший, емоційний виступ. І такий, знаєте, пасаж розбірки з президентом України Олексія Гончаренко. Це єдине, що їх втримало плюс-мінус якісь певні позиції. Якщо б не ці два епізоди, ми могли б спокійно сказати про ті дві фракції, що вони вже маргінальні. Олександр, ще одне коротке запитання. Ми багато, в тому числі і в цій студії, говорили про те, що нова влада розвертає курс держави, ми вже зовсім по-іншому говоримо про агресора. Починають приїздити різного роду культурні діячі, які за попередньої влади, ну, годі було уявити, що вони приїдуть до України. От львів'янин Шмигаль, як ви гадаєте, зуміє зсередини, ну, все-таки він з Західної України, зсередини, ну, якимось чином змінити цей вектор? Можливо, більше того самого президента переконати в цих речах, про які ми часто в студії говоримо, що є неприпустимими для України в час війни з Росією? Ви знаєте, те, що в нас зараз певні такі відбулися процеси, знову ж таки повторюсь, це є наслідок нашого попереднього скликання. Я думаю, що я мушу говорити так, як це є, для того, щоб ми робили аналіз над помилками. Неприйняття закону про запобігання колаборації дали такі певні наслідки. Це є правда. А чи це є повністю компетенція Дениса Шмигаля? Мені здається, це компетенція швидше майбутнього міністра культури.
Можливо, це дійсно мало би бути позиція уряду, але знову ж таки це буде залежати від того, наскільки політичні сили, особливо ті, хто себе називає проукраїнські, будуть конструктивними, з позицією і зі стержнем, і послідовними в своїх словах і діях. Якщо це буде, знову ж таки, в такому форматі те, що бачив вчора я, і на чому я сьогодні акцентую, для того, щоб ми всі разом задумались, це не є жодним чином, знаєте, просто безпідставний наїзд, це таке, знаєте, моління, друзі, давайте трошки дорослішати, бо в іншому випадку те, про що ми говоримо, буде мати, мені здається, незворотні процеси, і це так чи інакше потім знову доведе нас до певного соціального вибуху. Тому що ми дійсно на порозі не те, що політичної кризи, а політичного дефолту. І це мене лякає. Дякуємо, пане Олександр Антонюк, з стін Верховної Ради. Політолог був з нами на прямому зв'язку. І наступне питання я хочу адресувати Володимиру Жемчугову. Ви працювали у Міністерстві культури, молоді та спорту. Зараз це буде нове об'єднання, так, швидше за все, Міністерство культури та інформаційної політики. Ви якраз відповідали за захист інформаційного простору. Це важливий виклик і постійний виклик для України. Що ви очікуєте і наскільки ризикована є оця реорганізація на ходу, коли ми маємо новий Кабмін, а міністр, який відповідає за такий важливий напрямок в нашій державі, ми навіть ще й не знаємо. Знаєте, моя особиста думка, коли я узнав, от попередня була реорганізація, і нас з'єднали три міністерства, для мене було це тільки одне, що уряд поставив крест на культурі, молоді, спорті і інформації, коли нас з'єднали. А зараз? Я уїжджав в відрядження, оце в Львів, я ще виїжджав від Міністерства молоді, культури і спорту. Але я бачу, що я повернусь вже в якесь інше міністерство, ще не знаю, в яке. Звуження міністерських повноважень, так, для міністерств, на ваш погляд, це правильний крок чи не, чи неправильний? Тому що таку величезну солянку зібрали і спорт, і культуру, і інформаційну безпеку. Ну це ж дуже різні речі. Так, да, я ж сказав, що для мене це було жах. А що зараз вони прийняли рішення зробити? І як ми зараз будуть, які будуть наші напрямки і які будуть цілі, я ще не знаю, але моя особиста думка, що під час війни інформаційна політика повинна бути незалежна, особиста. Молодь і спорт – це можливо бути теж з'єднана, але культура повинна бути культурою. Адріан Гутник. Одні з найважливіших посад, і ми зараз бачимо такі, як вікна зараз, це там віце-президент, віце-прем'єр з економічного розвитку країни, тому що це, що обіцяє президент, його треба якось економічно чимось підтримати. Міністр енергетики, невідома особа, яка вона буде, також її немає, ніхто, напевно, не хоче її погоджуватися в тій ситуації. По-перше, то, що попередній уряд не відзвітував, фактично говорить про це, я тут можу підтвердити, як слова Руслана Кошулинського, про дуже дилетантський такий взагалі попередній уряд, тому що вони щось понаобіцяли, не мали ніякої програми, вони її не виконали і навіть не відзвітували. Тому насправді яка дзюра до кінця в бюджеті навіть не зрозуміло. І цьому новому тепер уряду, і цьому новому прем'єр-міністру львів'янину, це така ноша непосильна, як ви вже зараз говорили, що, напевно, він також недовго протягне, хіба буде робити якісь чудеса творити. І то, що ми зараз сказали, що ніби як і за все відповідає президент. Це повністю все на відповідальності президента. Йому ніхто не заважає в Верховній Раді, в нього там монобільшість. Люба ідея, з якою виступає прем'єр-міністр, монобільшість підтримувала, монобільшість надавала йому любі побажання, всі, що він хотів, щоб виконувати свої програми. І тому повністю вся відповідальність лежить не на поганому прем'єр-міністрі, на нових обличчях, які були сформовані, а на президенті. І тепер зараз новий уряд, який ми бачимо, новий уряд сформований, він також повністю на відповідальності президента. І зараз, що вже зараз тут говорили, що це були нові обличчя, які не виконали фантастичної своєї ролі, тому що не мали досвіду, вони не розуміли, як це навіть зробити. І коли ці чарівниками, які все плівки, які були там сфальсифіковані, вони чи ні, про це, що вони ніфіга не розуміють в економіці. Насправді воно це і підтвердилось. І зараз тепер вже
клани олігархів, тому що коли можна подивитись зараз на склад вже сформованих Кабінету міністрів, то й видно, той міністр має відношення до того клану олігархів України, той має відношення до того клану олігархів України. І вже сказали президенту олігархи України, як говорили Голобородько, твій експеримент не вдався, тому ми будемо ставити своїх міністрів. І вони будуть пробувати наводити в тій ситуації порядок. І твій експеримент не вийшов. Що ми зараз, я говорю, є важливіші, можливо, для економіки України і для добробуту України міністерства, ніж як недолугу вони з'єднали Міністерство культури і Міністерство спорту. Потім зрозуміли, що це невдалий експеримент. Вирішили при Міністерстві культури, молоді і спорту зробити агенцію спортивних, спортивний ресурс, який потім провели конкурс, вибрали. Потім зрозуміли, що все-таки то були маразматичні ідеї об'єднання цього всього, про що ви говорите. І вирішили повернути все назад, як було. Для чого експериментувати дилетантам над українцями? Не потрібно. Ви не компетентні, подайте відставку всі, хто вважає і на кінець усвідомить, що це не його компетенція. Це не 95-й квартал. Ви не зрозуміли одну річ. Давайте дамо пану Жемчугову хвилину буквально. Маємо ще один скайп і також всі потім отримають слово. Пане Жемчугов. Знаєте, коли цей уряд призначив нове міністерство і почав робити якісь, як ми казали, реформи, ми дивилися, хто прийде. Де ця команда, яка буде робити в цих нових міністерствах якісь нові реформи? Ми чекали, що прийде якийсь волшебник, які-то прийдуть люди, нові ліца, але ми не побачили. Тоді я думав, що можливо своєю монобільшістю, умні люди все-таки, якщо не виходить, нету цих нових ліц, ми бачимо, що нету фахівців. Давайте тоді, і пользуясь монобільшістю, ми просто не будемо видумувати велосипед, ми давайте скопіруємо польську модель і візьмемо просто з польського на український, переведемо закони, якщо у вас монобільшість, і пійдемо, не будемо наступати на чужі граблі, не будемо видумувати велосипед. Але і цього не зробили. Зараз маємо на зв'язку екс-міністра ще часів уряду Гройсмана Володимира Омеляна. Пане Володимире, ви очолювали свого часу Міністерство інфраструктури. Ваш наступник, пан Криклій, один з небагатьох міністрів, які перейшли в нове міністерство вже Дениса Шмигаля. Чи це означає, що все гаразд в плані інфраструктури, все відбувалося добре і от Криклій лишив за собою посаду? Це перша частина питання. Друга, звісно, що узагальнюємо. Як вам ці зміни в уряді і що очікувати від пана Шмигаля? Доброго вечора, вітаю всіх в студії, вітаю львів'ян. Я би хотів почати з другої частини вашого запитання, якщо ви не проти. І якщо теж дозволите, я дуже радий бачити в студії пана Юрія Шухевича, якраз сьогодні роковини по його батькові, і який боровся за вільну Україну, і пан Жовчогов, який сьогодні теж з нами, який бореться за вільну Україну через багато років по тому. Ми маємо великий факт, що проблема не в тому, які перестановки в уряді, яке нове прізвище очільника уряду. Ми маємо факт позучої російської окупації. І те все, що зараз робить Зеленський, це, власне, є ще одне твердження того, що Україну намагаються знову повернути під російський вплив. Україна Росії потрібна бідна, роздерта чварами, необ'єднана. І тоді вони можуть бути готові впроваджувати будь-які сценарії. Ми бачимо сьогоднішнє ганебне голосування по відставці генерального прокурора. Я нагадаю, що пан Рябошапка і багато інших активістів спершу гаряче підтримували пана Зеленського і були від нього по праву руку на той момент, поки вони були потрібні пану Зеленському. Як тільки він став президентом, укріпився в своїй посаді, як вони вважають, всіх списують на берег. Далі човен, на якому будуть знаходитися Зеленський, Коломойський і російські агенти впливу, має керуватися ними самостійно, більше їм громадське суспільство не потрібно. Тому я вважаю, що саме в цей момент ми повинні об'єднатися. Ми повинні забути про свої різні думки. Згадайте, під час УНР, ЗУНР, наш провід теж гаряче сперечався, якою є ідеальна Україна. Закінчили ми всі в еміграції, а Україну було окуповано. Ми не повинні повторити цей сценарій через 100 років. Ми не повинні бути в ситуації, коли ми знову будемо в лісах, а нас будуть бомбардувати радянські чи російські літаки.
Це не так здається фантазмагорично, як воно є насправді. Ми маємо дику концентрацію російських сил на східному кордоні України. І що буде, коли раптом Путін вирішить, що це його останній ривок на Захід, ми не знаємо. І ми бачимо, що Путін мислить себе ж навіть не Леніним чи Сталіним. Він мислить себе російським імператором, який править безмежною Російською імперією. Тому ще раз закликаю, питання не в тому, яким є новий уряд. Він буде точно такий самий, як і попередній. Це уряд Зеленського, і це парламент Зеленського, де перебуває фракція монобільшості Зеленського. Від того, які обличчя він буде витягувати, нам нічого не зміниться. Ми не будемо мати жодних проривів, ми не будемо мати жодних реформ, бо реформи олігархам не потрібні. Вони успішно експортують сировину, а ми або емігруємо, або вмираємо. Щодо пана Криклія, з одного боку, я йому вдячний, що він продовжує ті реформи, які ми започаткували, що працюють лоукости, слава Богу, не закрили поки що вільне небо над Україною, що будуються дороги з дорожнього фонду, які ми створили. Але я не бачу жодної нової ідеї, я не бачу жодного якісного прориву. І навіть незважаючи на ці всі гучні гасла про Укрзалізницю, що ми там зараз реформуємо, що ми там зробимо нові якісні послуги для пасажирів, для бізнесу перевезення вантажів, цього не відбулося. Сьогоднішня поїздка пана президента до Полтавської області, де він здивуванням для себе з'ясував, що, ой, ви знаєте, тільки 95 кілометрів 7800 в Полтавській області буде відремонтовано цього року. І здивуванням з'ясував для себе, що Крюківський завод фактично поставлений на межу виживання, бо Укрзалізниця зірвала всі замовлення. Це ще одне свідчення того, що змін немає, бо зміни їм не потрібні. Їм потрібна Україна бідною, пограбованою, а потім знищеною. Пане Володимир, я пропоную вам залишатися поки що з нами ще на зв'язку, адже, я думаю, поспілкуємося. Єдине, що наш телевізійний ефір підходить до завершення. Дякуємо глядачам телеканалу «Еспресо». Побачимося наступного тижня о 19.15. Традиційно у четвер проект «Говорить Великий Львів», а у соцмережах ми продовжуємо наш ефір. І на телеканалі НТА також, тому залишайтеся з нами там. На все добре. Пане Володимире, ви сказали важливі речі про те, що ми маємо не забувати, що є основним завданням України, що і хто, яка країна хоче, аби нашої держави не існувало. І нам потрібно усім об'єднуватися проти цієї загрози. З іншого боку, ви кажете, що це уряд Зеленського, парламент Зеленського. От у мене питання. Як ми маємо об'єднатися, якщо з одного боку ми критикуємо теперішню владу, а з іншого боку, справді, тільки разом ми можемо протистояти ворогу? Ну, принцип об'єднання дуже простий. Пан Зеленський своєю командою – це всього-навсього наймані менеджери народом України. Їм дали всі повноваження, у нього була нечувана підтримка по всій Україні, включаючи, до речі, і Львівщину, і Галичину. Хоча на Львівщині він не отримав перше місце, але його теж підтримали галичани. Він обіцяв, що будуть кардинальні зміни, що буде прозора конкуренція, буде верховенство права, буде деолігархізація, буде боротьба з корупцією, будуть професійні якісні менеджери на кожному напрямку. Цього всього не сталося від слова «взагалі». І цього не буде. Тому народ України має повне право вимагати якісної роботи. Коли немає цієї роботи, нам не потрібно чекати 5 років. Ми можемо виходити на площі і вимагати дострокового припинення його повноважень. Тому що він веде Україну до чіткої капітуляції. Все те, що ми бачимо, це не просто якісь уривчасті події, не пов'язані між собою. Тут є чіткий зв'язок. Ми бачимо, що все, що відбувається, спрямоване на послаблення України на міжнародному напрямку, внутрішній економічній ситуації. Згадаємо Зеленського. Він ще всередині, наприкінці січня цього року, хвалив Гончарука, хвалив уряд, який тоді працював. Казав, що автомобіль справний, їде вперед гарно, команда нова, свіжі обличчя, вони все роблять добре. І раптом, наприкінці лютого, риторика різко змінюється. Але ці всі речі, про які пан президент вчора говорив в парламенті, про спад промисловості, про зміцнення гривні, що вдарило по експортерах і спричинило до скорочення робочих місць в Україні, про
про непрозору політику. Це все були факти листопада, грудня, січня. А він цього не помічав? Помічав. Насправді, йому треба було час для того, щоб зміцніти, для того, щоб закрити Україну від зовнішнього світу, порвати з Заходом. Бо далі Україна знову або в руках олігархів, або в руках Москви. І я не хочу стояти перед таким вибором. Я вважаю, що ми не повинні стояти перед таким вибором. Ми повинні мати сильну, економічно, успішну країну. Сильна держава матиме сильну армію, матиме сильних керівників і матиме перспективу подальшого розвитку. Ми не можемо бути просто донором робочої сили, сировини і збіжжя. Це не шлях для нації 21 столітті. Дякуємо, пан Володимир Омелян з нами був на скайп-зв'язку. І насправді от пан Володимир підняв такі дуже важливі світоглядні і стратегічні теми для України. Мені здається, що ми якраз з цього нашу програму і починали, і про це говорив пан Шухевич на початку нашої програми. Пане Шухевич, якщо можна вас запитати, як ви гадаєте, як нам усім не дати змінити курс нашої держави? Що ми маємо робити? Панове, як ми маємо змінити курс? Між іншим, тільки що пан Володимир Омелян сказав, то, що і я міг би був, я би приблизно так і був сказав. Тепер я вже не хочу повторювати. Але ми повинні, бо тут так прозвучало, як ми повинні об'єднуватись, коли ми отут засуджуємо дії уряду. Панове, а невже можна об'єднуватися з тими, в ім'я України, об'єднуватися з тими, які цю Україну зраджують, які її продають. Це ще, слухайте, пробачте, але, мабуть, все ж таки з Путіним, не то, що об'єднатися, але якось домовитися можна було би краще, чим з внутрішнім зрадником. Ми це повинні зрозуміти. Бо ти бачиш перед собою ворога і говориш як з ворогом. Правда, треба говорити з позиції сили з ворогом. Але можна говорити. Але зі зрадником, який тобі засуне завтра ніж плечі, з ним об'єднуватись? Ні, ніколи. Ось в чому річ. І тільки так. Ми це повинні усвідомити, бо ми ще, знаєте, в тому чаді, в тому тумані попередньорічних виборів, ті 73% і таке інше. Та мало що 73%. Ви знаєте, нараз Бог, коли, кажуть, хоче покарати когось, то він його позбавляє розуму. І, на жаль, не знаю, за що Бог нас покарав. Видно, за щось покарав, що позбавив нас розуму і дав проголосувати отак, як ми проголосували. Я у свій час критикував Порошенка. Критикував, і було за що критикувати. Я не стримувався, тому що, попри все, він робив не одну помилку. Робив багато дечого, чого йому не варто і не треба було робити. І що привело його до поразки, до речі. Але все ж таки ті роки, коли він був президентом, Україна була Україною. При всіх негараздах. Ми дістали економіку в жахливому стані в 2014 році після втечі Януковича. Поволі випорпувалися, але якось випорпалися. І хоч дуже повільно, мало, на мій погляд, але наша економіка зростала. Могла більше, якби, власне, не помилки того уряду. І багато дечого. Але ми мали також і гідність перед світом, перед людьми цілого світу. Та ви подивіться, як поводився Столтенберг з Зеленським, коли він з ним зустрічався, поїхав туди. Та послухайте розмову з президентом Сполучених Штатів Зеленського. Яка це? Хто так говорить?
Слухайте, поїхати в Мюнхен і сказати, отут на безпековій конференції, коли його запитали про ту розмову, яка привела, знаєте, до певного конфлікту між Америкою, в цілому Америкою, не тільки президентом Трампом і Україною. Що він сказав? О, я колись мріяв бути в Америці, дістати Оскара. Але я хоч не дістав Оскара, але я тепер так само відомий на цілу Америку. І це так говорить президент України. Ганебно. І от цього коміка, цього паяца ми обрали. Оце дійсно, не знаю за що, але Бог нас покарав. Так от сьогодні повинні ми вдаритися в груди і сказати «Прости, Господи». І слухайте, і набратися таки розуму. Володимир Курт, на початку ефіру, коли ми говорили про цей уряд, який він є новий, ви, ну, в принципі, не критикуєте наразі ні Шмигаля, ні тих людей, які прийшли, і критикувати ще нема. Слухайте, я не критикую Шмигаля, бо хто є Шмигаль? Це є один з таких, от Зеленський підібрав Гончарука, тепер Шмигаля, завтра ще когось, 3-го, 10-го, і що? І от вони є люди Зеленського в даному випадку. Розумієте, люди Зеленського, не більше. Так, розумію. І вони будуть робити то, що їм скаже Зеленський, або Коломойський, і вже тепер на горизонті починає появлятися і Ренат. Ви не даремно це сказали, так і Дениса Шмигаля, власне, називають людиною приближеною до Рената Ахметова, тому що він працював в компанії ДТЕК, яка належить цьому олігарху-бізнесмену. Все-таки пан Юрій слушно зауважує. Насправді, коли рішення, що робити уряду, приймається поза урядом, то очікувати добрих результатів, напевно, марно. Але мене засмучувало інше. Насправді, сьогодні ми це не раз зазначали. Ну, мені байдуже, президент читає суфлера чи з папірчика. Мені важливо, про що говорить президент, звертаючись до Верховної Ради, до країни, до громадян, які обирали його. Мені прикро, коли при обговоренні кандидата на посаду прем'єр-міністра говорять про будь-що. Чия він людина? Кого він переслідує? Але не говорять про, власне, Україну. Тобто в нас немає дискусій, і вчора в Верховній залі не звучала банально модель, що ми будуємо, які стратегічні напрямки ми ставимо перед собою для того, щоб досягнути тих результатів і оправдати ті очікування людей. Сьогодні пан Йосиф слушно зауважив, друзі, давайте говорити про причинно-наслідкові зв'язки. Багато процесів в житті, ну це навіть не 9 місяців, так, що ми традиційно всі знаємо. І коли президент, звичайно, наслідок от сьогоднішньої ситуації для багатьох був очевидний. Тому що суперпопулізм наслідком буде криза. Коли вам обіцяють посадки, то ви повинні розуміти, це дуже добре, коли вашого сусіда посадять без суду, без слідства, просто тому що він вам не подобається. Але правова держава так чиняти не може. Коли вам обіцяють швидкі пенсії, стрімкий зріст, заробітну плату вчителям 4 тисячі доларів. Ми повинні розуміти, а звідки це візьметься? Значить, повинні бути певні зрушення в економіці. Повинна бути модель, яка дозволить розвиватися в Україні значно швидшими темпами, ніж це відбувається в наших сусідів. Це, власне, на що звертали увагу. А коли вам обіцяють якусь манну небесну, і на це варто звертати увагу, даруйте, скоро вибори. Місцеві вибори вам теж будуть обіцяти про те, що зміниться, щось станеться, щось відбудеться, будуть обіцяти люди, які об'єктивно не розуміються в управлінні. Тобто я би закликав просто бути пильними в цьому питанні, тому що це важливо. Від цього буде залежати ваш завтрашній день. І хоч... А сьогодні, коли я говорю про те, що, звичайно, мої очікування, про те, щоб я бачив не уряд Зеленського 2, який буде піде відставку, я хочу бачити уряд Дениса Шмигаля. Тобто уряд, який буде формувати власну політику. І сьогодні, насправді, я не стою і закликаю бути в стороні тих процесів. Ми в Україні. Ми повинні переживати за те, що відбувається в нашій державі. Очікувати, що вони підуть в піке, це ми всі підемо в піке. Тому говорити і вказувати на ті помилки, які робить президент, Верховна Рада,
уряд, безперечно, потрібно. Варто звертати увагу на те, що відбувається в нашій державі, не залишатися байдужим. І, очевидно, якщо потрібно, прийдеться виходити на вулицю. Тому що нас Україна одна, іншої країни в нас немає. І в тому її майбутнє і не буде. І її майбутнє залежить від нашої з вами позиції. Просто робити висновки. Нас історія вчить, а ми і далі опиняємося і стаємо на ті самі граблі. Тобто ми очікуємо якоїсь манни небесної, не розуміючи, що успіх в банальних, можливо, некрасивих словах – це праця, праця і ще раз праця заради нашої держави. Цікаві думки звучать. Добре, що ми є в ефірі телеканалу НТА і в інтернеті нас також дивляться. Оксана Юринець? Я знаю, що вашу передачу дивляться дуже активно, і не лише у Львові, а взагалі по всій Україні. Тут така маленька, дуже важлива порада для того уряду, аби він був дієвим і швидко міг приймати рішення. Дуже важливим є закон, аби сформувати правильну процедуру проходження законодавчих актів. Ми маємо орган законодавчий, президент, і він швидко, інколи розглядається дуже швидко. Ми маємо парламент і маємо уряд. Дуже важливо ефективність уряду тоді, коли він випродуковує закони Кабінету міністрів, а не робить закон, кидає якомусь депутату, щоб він його швидко проводив. Тоді не буде системності і не буде рішень. Так, можливо, потім ці депутати будуть хвалитися, що нібито їхні закони, але це не їхні закони насправді, а теж невідомо, звідки були взяні. Але для цього уряду дуже важливо цю процедуру скоротити. Я знаю, що експерт такий Мар'ян Сидорович, він пропонував ще тому уряду зробити цю процедуру значно коротшою. Тому що тоді дійсно не півроку, не 9 місяців, а значно довші терміни проходить погодження в Кабінеті міністрів один законопроект, який суттєво може дати швидкий результат. І тоді уряд стане заручником цієї процедури. Тому, якщо зараз цей уряд зробить прийняття цього закону можливим швидким часом, він не зробить добре не лише собі, а й наступним урядам. І це обов'язково дуже швидко міняти. А ще одне я хочу додати. Тут, власне, згадуючи батька пана Юрія, Романа Шухевича, в нього була дуже гарна фраза, про яку нам треба пам'ятати. Що ми боремося за країну не тому, що ми ненавидимо когось, хто є перед нами. А ми боремось за країну, бо ми любимо тих, хто в нас за спиною. І треба це дуже добре пам'ятати. Андрій Антонищак, а далі я ще, бачу вас. Ще дозвольте, я би ще додав, бо тут якраз сьогодні актуальне питання зняття або шапки. Слухайте, не може бути генеральний прокурор в правовій державі 100% своїм хлопцем, як сказав Зеленський Трампу. Не може бути саджати, бо хочеться комусь саджати, і хтось ще обіцяв, ще не ставши президентом, що буде саджати, не знаючи, що президент не має права саджати. Саджає тут. Так от, поки у нас генеральний прокурор не буде незалежним, повністю незалежним від президента, від уряду, поки він, як в Америці, не буде здатний, якщо це треба, навіть пред'явити претензії президенту держави, то тоді в нас нічого не буде. Будуть ручні хлопчики на побігеньках у першого. І дівчатка. Також. Андрій Антонищак, а далі Йосип Бог. Знаєте, я хочу повернутися. Ви, напевно, не зрозуміли, я вже вам як політик це розшифрую, чому знов спочатку додавалися міністерства, так, тепер розділяється. Ви думаєте, що йолопи зрозуміли, що вони зробили помилку? Та помиляєтеся. Їм просто посад не вистачає. Дивіться, які йдуть голосування. Зараз в партії «Слуга народу» подробилися на групи. І кожна група вимагає собі посади. Для того тільки зараз вони і дроблять ці міністерства, для того і вводяться посади віце-прем'єрів. І насправді розділити міністерство – це як мінімум потратити 8 місяців. Тепер, що стосується наших патріотичних настроїв, наших галичан і так далі. Маю право це сказати. Тому що я фактично живу вже майже 6 років. Раз на 2 тижні, напевне, приїжджаю до сім'ї поза межами Львова. Це Майдан, це війна, це парламент, це знов війна, це знов парламент. Я от дивлюся, як змінився мій рідний Львів. Люди добрі, що з ним сталося? Я заходжу в магазин, сидить російськомовна пані і починає мені рахувати це все. Я роблю зауваження. І наша львівська, літня, гречна пані починає мені вичитувати, що я затримую чергу. Кругом російська мова. Ми когось хочемо схаменути? На округах вибирають
«Слуг народу». Де? На Дрогобичині. Вибирають на цьому, в Червонограді. Я хочу привести приклад свого товариша і по житті вже зараз і по комітеті, Головка. Де? На Кременчуччині. В Кременчуці, ось тут на Тернопільщині. В патріотичному місті і окрузі вибирають «Слугу народу». Я згадую своє парламентське життя. Коли ми хотіли запровадити візи, і вже був підготовлений законопроект про візовий режим з Росією, знаєте, хто саме більше кричав в пробі? Івано-Франківщина! Тому що вони там працюють. Та не потрібно нам Україну об'єднювати. Її не потрібно роз'єднювати. Роз'єднують її політики. А не прості громадяни. Неважливо, на якій мові вони говорять. Тепер, що стосується поваги зі нашій на міжнародній арені. Знаєте, кого на сьогоднішній день поважають? Поважають наше військо. І я гордий був, коли я зустрічався з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і подарував йому прапор свого батальйону, батальйону генерала Кульчицького, який ми спільно з покійним генералом формували. Він з таким трепетом взяв цей прапор, він каже, я чув про нього. Я просто... з захопленням дивлюся на ваше військо, як воно відбудовується. Оце це те, власне, що напевне, зараз має, що одне основне, що, напевне, має зараз повагу у світі, чи наше військо і наша армія. І тут ми дивувалися, а за що ж нам Бог послав такі випробування? А ви знаєте, може, тут досить жорстко буде сказано, а це, мабуть, за те, головнокомандувача 4 рази дезертира. Що ми отримали незалежність без крові. Ми її не відчули. Це за те, що ми готові зараз по АТБ супермаркетам стояти за шмат гнилої ковбаси, бо вона на 20 копійок дешевше, ніж в рукавичці, де не продаються російські товари, а АТБ кишить. І ця мережа в 14-му році не продавала нам в Дебальцеву хліба. Нам, військовослужбовцям Збройних сил України і Національної гвардії. Це, мабуть, за те, що ми забуваємо про свою культуру, про свій етнос, про своїх батьків, про свої традиції, про свою церкву. От, мабуть, за те ми зараз маємо тих 73% і цей стан країни, який зараз є. Ми в прямому ефірі. Рекламу не можемо говорити і антирекламу також. Йосип Ситник. Ми в тій нашій розмові весь час стараємося перекласти на когось вину і не визначити об'єктивної ситуації для того, щоб побачити, а що треба робити завтра. Ми говоримо про кабінет міністрів, ми говоримо про прем'єр-міністра. Що би він взяв з нашої розмови? Нічого, абсолютно. Рівним рахунком. Але дивіться, ми б з задоволенням в цій студії говорили про те, якими моделями має керуватися Україна і як розвиватися. Але нам на порядку денному дають зміну уряду. Нових людей, нові обличчя, які ми мусимо розбиратися і шукати, хто вони є і як вони будуть робити. Я не виправдовуюсь, але просто пояснюю, що ми теж в такій ситуації. Міняти? Не знаю. Добре є. Оцей, так би мовити, маленький діалог. Він заставляє думати. Є одна думка, є друга думка. Коли вона тільки одна, вона якраз і має дуже небезпечну наслідок, який полягає в тому, що вона невірна. І на тому закінчується. Тільки вивірена, тільки та думка, яка обговорена, де висловили міркування багато людей, може мати якийсь позитивний результат. Іншого не може мати. Давайте будемо, я пригадую, ти починав свою розмову з компромісів і консолідації. Варіанту не існує. Давайте так. Якщо ми проголосували 73% за те, що завтра викладач чи вчитель буде одержувати 4 тисячі, і ти не можеш зрозуміти, що ці 4 тисячі доларів в тебе можуть появитися при хорошому розвиткові державі, тільки через 20, а може й трохи більше років. То треба, очевидно, задати себе запитання. А це не є неправда яка? Давайте подивимося на попередню ситуацію. Тоже.
А там що було? А нічого не було. Взагалі нічого. От таке саме. А давайте подивимося, в 92-му році почалася приватизація, правда? То автобусний викупив, не Москва, о, перепрошую, вибачте, панове, не росіяни. Давайте подивимося на автопогрузчі. Не росіяни викупили. А коли ви вже продали Україну, включаючи Львівщину? Давно. Давайте подивимося, давайте вернемося назад, давайте, давайте, ну, уже ті гасла вперед, або ще щось не можна. Треба подумати, скільки помилок ми вже наробили, і попробувати перше зробити висновок про те, що більше цих помилок не допускати. А скажіть, будь ласка, в якій країні, які знаходилися в тому так званому соціалістичному таборі? Пригадуєте, ви це розумієте, про що мова? Польща, Угорщина, Румунія, всі. Ви там бачили хоч одного олігарха? Хто провів приватизацію в такому жахливому варіанті? Мало того, ми багатьом олігархам давали кредити з державного банку, які потім що зробили? Списали. На тих самих Верховних Радах. Ну давайте думати. Не треба. Не треба сваритися, не треба ще щось. Давайте думати, як робити. І ви знаєте, є така хороша, нормальна тенденція, традиція, чи що. Якщо щось розумне є, ти завжди за ним підеш. Не може бути такого. А той, хто не піде за розумне, напевно, в тій компанії не дуже потрібний, правда? Традиції порушилися восени і навесні, на жаль. Ну, так порушилися, бо знову ми таки почали думати цілком не так, як треба. А завтра дадуть 4 тисячі доларів. Короче, чекаю. Сижу і чекаю. О, зараз прийдуть, а я вже тут вони є. 4 тисячі. Та не буде такого Розумієте? Ніколи в житті. Просто коротенька репліка. Кодекс. Його вже Правда? Приймали, тепер відкликають. Ні. Нас так і буде стосуватися кожної репліки. Ну, та напевно. Насправді. Та. Який далі? Поки не буде зрозумілий чіткий вектор і курс, воно так буде відбуватися постійно. Та. Насправді, і закон про продаж чи про ринок землі, він має ту ж саму суть, що закон про приватизацію 90-х років. Він дозволить сформувати знов декілька олігархів, але в жоден спосіб не відобразить інтересів української громади. До речі, це треба пам'ятати. Погоджуєтесь? Є, так. Я перепрошую, що хочу продовжити. Ми ніколи не знаємо про те, що робиться з нашою землею. Ви того не знаєте. А ви знаєте, що є 10 людей, в тому числі один із попередніх президентів, які мають у користуванні поки що. Бо власниками землі є ті, хто були колись селянами. Власники паїв. Так, ті, які одержали її під час розпаювання. Які володіють земельними наділа, ну, перепрошую, наділ – це невірний варіант, а землею в розмірі до 600 тисяч гектарів. Їм, може, і не дуже потрібна приватизація, той ринок купівлі землі. Бо завтра можуть прийти до нього і скажуть, ти у нас вже взяв в оренду на 50 років. Зрозумів? На 50 років. Це все нормально оформлено. Не кожний селянин, а я перепрошую, дивіться, є така яка ситуація. Ситуація така, переважна більшість дітей, тих селян, які одержали паї, живуть в місті. Вони вернуться назад для того, що ми з фермерами зараз їх зробили, і вони почнуть працювати. Пане Йосип, ринок землі насправді не обмежена тема. Мова йде про методику приватизації. І я вам казав, автобусний завод. Господи милосердний, якщо Електрон почав випускати автобуси, правда? Вони їздять, тролейбуси їздять. А такий завод, який мав свій науково-дослідний інститут, який, до речі, розробляв непогані проекти, взяти отако і нема. І до побачення. Зрозуміло вашу думку з приводу того, що проблеми почались набагато раніше, ніж зараз. Це був Йосип Богдан. Руслан Кошелинський. Давайте про консолідацію. Розпочали про консолідацію. Все дуже просто. Давайте консолідуємося. Вибираємо парламент. Через парламент ухвалюємо закони про заборону виведення коштів в офшорні зони,
Повернення грошей з офшорних зон. За даними Академії наук, з України виведено 154 мільярдів доларів США. Може, і то святі люди вивели, правда? А може переглянути антимонопольне законодавство, коли в руках однієї людини 80% теплоенергогенеруючих установочок? Так. Може, ми про це будемо говорити? Оце консолідація об'єднується на основі цінностей. Допоки цей уряд не усуне олігархів від управління країною, нічого не зміниться. Найбільшими інвесторами в Україні – заробітчани. 12,5 мільярдів доларів минулого року тільки офіційно через банківські установи перевели в Україну. Прямі і іноземні інвестиції сягають в минулому році близько 2 мільярдів доларів США. Звідки будуть інвестиції? Хто найбільший інвестор в економіку? Українці. А сьогодні хочуть на ФОПах, на малому підприємництві, який дає в 2,5 рази більше робочих місць, ніж великий бізнес, виїхати. Тому засадничо, поки ні парламент, ні Верховна Рада не ухвалять закони, які обмежать владу олігархів і не заберуть олігархів від впливу, нічого кардинально не зміниться. І ще хотів би додати одну... Пане Руслане, ви знаєте, вже скільки в нас говорять про боротьбу з олігархами. І ніхто не загікнувся про антитрестівський закон. А був такий в Америці спрут на початку минулого століття, який називався «Стандарт Ойл». І він мав всю нафтову промисловість Сполучених Штатів у своїх руках. Але видали антитрестівський закон, роздрібнили цю величезну компанію на 7 незалежних компаній, вони почали конкурувати, і вже в даному випадку ця структура олігархічна була знищена. Я хочу вам сказати, що це саме в нас антитрестівський закон повинен був бути давно прийнятий. В нас говорять, так олігархів усунути. Але яким шляхом? Та от, а прийняти такий закон ніхто навіть не заїкнеться. От скільки я слідкую за нашою Верховною Радою, а це, слава Богу, 30 років, ніхто ніколи про це не сказав. Коротко, об'єктивно можна плескати пану Юрію, тому що він звертає увагу на те, що не усувати олігархів, а заставити і формувати систему, яка не допускає їх появи. І ми говоримо про те, що антимонопольне законодавство повинно працювати, і в нас відповідні інститути є, і закони в Україні насправді є, в нас величезна проблема з їх дотриманням. Не треба нічого придумати і фантазувати. Інакше ми прийдемо так само в чергові вибори, боротьба прізвищ, боротьба облич за крісла, але зовсім не боротьба за Україну і формування економіки чи майбутньої нашої держави. Тому що те, що робить сьогоднішній уряд, і те, що нас навіть сьогоднішня дискусія, вона ведеться в певному коридорі, тому що ми не говоримо про те, що кожен міністр буде пропонувати, або як він буде реалізовувати свою політику, ми лише знаємо їхні прізвища і ті таблички, які появляться на дверях їхніх кабінетів. І все. Тому і дискусія лежить саме в цій площині. І ось маємо 5 таких основних завдань, які президент ставить перед цим урядом. Зрештою, від них будемо якось відштовхуватися і в наших наступних ефірах також говорити. Питання шахтарів, тобто якось це має вирішитися і з їхніми зарплатами, і з цими шахтами, з ними щось треба робити. Вони є багато з них збиткові. Переіндексація пенсій, там йшлося про людей, яким більше 80 років, і мають її збільшити. Медична реформа, боротьба з контрабандою, чули ми вже про це багато, і відкриття ринку землі також очікують від цього кабінету. А зверху одне питання, звідки взяти гроші? Зокрема, і про це будемо говорити у наших наступних ефірах. Але там нема відповіді на це питання. Уряд має відповісти на це запитання. Насправді, от якщо підсумувати все те, що ми говорили в сьогоднішній нашій розмові, неважливі прізвища, хто очолює уряд,
Важливо, важливо, щоб ці люди справді працювали на Україну. Ми будемо дуже уважно стежити за діями нового уряду та загалом за тим, як буде відбуватися процес видозміни влади, тому що ну дуже багато людей помінялося за останні буквально кілька тижнів в оточенні президента Зеленського, які займають тепер ключові посади. Дякуємо за увагу. Це був проект «Говорить Великий Львів». Завершуємо наш телевізійний ефір в соцмережах ще постшоу.